Що ж, друзі, мені редактори кажуть, що вже є перший спікер першої години цієї доби. Це Сергій Висоцький, народний депутат 8-го скликання і журналіст. Сергію, дякую, що вранці приєднуєшся до нашої роботи. Ми з тобою будемо говорити про 50-ту добу війни, про 50-ту добу великого спротиву України проти Російської Федерації. І вчора ввечері ми чекали підтвердження інформації про те, чи дійсно горить і чи згорів цей крейсер «Москва». Мені здається, що це дуже такий символічний знак саме в такий день отримати таку інформацію. Що скажеш, наскільки ми можемо проводити такі паралелі і радіти таким перемогам? Ну, я коли це побачив вчора ввечері, от перезвонив там людям своїм, ну, там, знайомим, це яка служба, правда, ну да, я не буду казати, що вони сказали, що вони зробили. От, я вчора, звичайно, тішився просто, як це, як дитина. А ну... головне, що, да, що, про що хотілося б сказати, що, знаєш, дуже приємно, коли, ну, звичайно, 50-та доба війни, це неприємно у всіх сенсах. Краще б цього не було. Але я просто пам'ятаю, як в 14-15 роках починалося за Порошенка, з подачі Тручинова, за участі там Пашинського, нашого комітету, ну я в ньому не був, але нашого Верховної Ради 8-го скликання, ракетна програма. Угу. І я просто знаю, що от на... І там потім якісь критикували, були російські спецоперації, розповідали, що там нічого не літає, воно літає в різні боки. І от якщо ми подивимось, от «Стугна» – найефективніший протиракетний комплекс на фронті зараз, да, з ракетною програмою, от ще яку ми започаткували. От Вільха було вивезено 100 ракет, врятовано, вони всі відпрацювали взірцево по колонах, по російських колонах. Нептун, дві ракети комплексу Нептун протикорабельного, яких дуже мало насправді, дуже мало, тому що, на жаль, ми за останні 2,5 роки там, ну, готувалися до іншого, да, до якихось мирних процесів, і тому, на жаль, не було зовсім дофінансована державна оборона замовлення. У нас не дуже, ну, я так прямо скажу, не дуже багато цих ракет, але дві ракети вразили флагман російського Чорноморського флоту. Це просто... Для мене це свято просто набагато більш, свято, чим для, я би так сказав, для людей, які не були в процесі цього, тому що 2,5 роки останні я також постійно там лобіював, кричав всюди, там, я не знаю, намагався достукатись, що нам потрібні ці ракетні програми, що нам потрібен Нептун, що нам потрібна Вільха, що нам потрібна Стугна-П. І зараз от трохи ми докачали тоді за ці 2,5 роки, трохи їх там закупили, ну, от почався цей процес, тому що публічний тиск був великий. І зараз просто я розумію, що нехай маленька доля, але якась невеличка така мікроскопічна доля в цих перемогах, в тому, що Москва згоріла нафіг. Да, я хотів інше слово вжити. Міністерство оборони Російської Федерації визнає, що Москва згоріла, але каже, що там відбулася пожежа, здетонували боєприпаси, значить, екіпаж евакуйовано. От така от ситуація. Але ж, ну, зрозуміло, що вони не хочуть визнавати публічно, що це що українські ракети туди влучили і Москва згоріла. Як ти вважаєш, чи будуть і санкції проти керівництва військово-морського флоту? І чи дізнаємося ми про це? Тому що це серйозна втрата, я так розумію. І публічно і військова. Ну. І, це просто... Так, да. Ну, що ти думаєш? Лариса каже декілька разів, там, Москва згоріла. Мені так це... Я можу повторювати це вічно. Москва згоріла, це просто як музика для моїх вух. Ой, жаль тільки корабель, а не сама Москва. Хотілося б, звичайно, щоб згоріла цей населений пункт. От, в болотистій місцині, на честь якого була названа цей корабель. Ну так от, тому, кажу, мені просто дуже приємно, зміни. Що... Мені дуже приємно, що в цих перемогах є якась там мікроскопічна доля і моєї участі. Це, ну, це просто такий бальзам на душу. Значить, такі речі, які я там робив також, вони були немарні за всі ці роки. Ось, а щодо того, я не знаю, ну, будуть, не будуть. Ми бачимо, що Путін міняє вже там третього команду, що так званої спецоперації. І вже вчора дивився брифінг цього такого смішного генерала, спікера
їхньої так званої спецоперації війни, який увічі казав, що якщо будуть нанесені удари по нашій території, ми відповім ударами по командним центрам, і в нього, я бачу, голос зривається. Тому що, ну а що вони нам зроблять? Все, що могли зробити, окрім ядерної зброї, вони вже зробили. Що міста наші не обстрілюють, не руйнують, українців не вбивають. Тому я якраз тут прихильник жорстких дій, я вважаю, що війну треба переносити на їх територію, в тому числі там в диверсійному характері. Тому що росіяни повинні відчути на собі, що таке війна, що таке сирени, що таке загроза, що таке вибухи. І хай вони на це на собі відчули і зробили висновки, що війна не буває просто так, що війна це не просто по телевізору Путін розповідає, як він 9 травня там де проводить паради. Війна це те, що йде до них в дім. А покарання, я не думаю, що буде якесь покарання, тому що Путін не вміє визнавати свої помилки. Вся ця війна була однією великою дурістю, завдяки якій Путін прискорив своє падіння, розпад Росії. Просто він руйнує нашу державу, але водночас він ще більше руйнує свою державу, тому що в нас міста можна відбудувати, а загиблих можна шанувати і оплакати. І будувати міцну країну, міцну націю. А свою націю оцією війною, справді, такою ницею, і свою державність він знешкоджує. Тому я думаю, що в стратегічній перспективі покарані будуть вони усі, щоб там не було з Чорноморським флотом Російської Федерації. Дублер Путіна Медведєв вчора сказав, що він став на захист Медведчука, сказав, що його не треба ображати, і про обмін говорив, і пригрозив, дивіться, щоб декому з українського керівництва треба оглядатися, щоб не було того, що їх будуть обмінювати на когось потім. Отакі заяви звідти, для мене взагалі дивна така агресивна поведінка Медведєва. Завжди спав на всіх засіданнях, а тут прокинувся. Поясни, будь ласка, чому так захищають Медведчука в Росії та ще й Медведєв? Що такого цінного має ця людина для цієї країни? По-перше, Медведєв ніколи не був з таким сонним ліліпутом, як це зображалось. Медведєв завжди був одним з найбільших яструбів в оточенні Путіна. Саме Медведєв почав 2008 року війну проти Грузії, тоді, коли Путін був на Олімпіаді, до речі. Я не знаю, наскільки вони консультувалися, мабуть, консультувалися, але я знаю щодо грузинської війни, що саме Медведєв був одним з найбільших яструбів. Пам'ятаємо і Радбез Росії напередодні війни. Де Медведєв казав, він виглядав, до речі, зі всіх цих обісраних, будь ласка, генералів розвідки, спецслужби, Міноборони, він виглядав найбільш, я би так сказав, впевнено в собі. Щодо тих історій, і вочевидь він був одним з тих людей, які знали увесь план, та не тільки там той план, яким довели їм на Радбезі. Тому Медведєв це яструб. Звичайно, це людина, яка завжди дуже чітко знає, пропрацювавши стільки років поруч з Путіним, в партнерстві з Путіним, що в Путіна в голові. Тому, звичайно, це кум путінський. Це може не в тому сенсі, не настільки вони там близькі, як українські кумові, а завжди близькі. Боже, яка приємна фотографія. Просто сьогодні це ранок, сьогодні просто ранок фотографій. Приємних на фотографії. Особливо для мене. Знаєте, я ж кажу, я був одним з тих людей, проти яких він намагався на нас з Миколою Княжицьким, з Лєвусом, з Андрієм відкрити кримінальну справу, наче те, що ми готували на нього замах, і навіть відкрив тоді ще. Десь там, я не пам'ятаю, коли, але для мене це дуже приємна фотографія. Ось тому, це свій сучий син, але свій сучий син. Тобто, якщо комусь дано, вони вже імперське мислення таке ординське. Тобто, карає завжди хан. Ти приїжджаєш до хана, як це було в Орді, стаєш на коліна, і хан або тебе вбиває, або тебе милує. До речі, це ж був процес циклічний, це раз там, я не пам'ятаю, наскільки, на рік чи на 2 роки, кожен повинен був приїхати до хана в Орду, стати на коліна, і тоді хан тебе або вбивав, тому що ти щось там не так придував, або милував. Тому якісь там українці нашого
Медведчука будуть там садити, судити. Ні, він наш. Тобто, якщо його навіть треба покарати за те, скільки грошей він там стирив на розповідях про своє велике політичне вплив, ну то карати тільки може тільки цар, тільки хан. А це наше. Ну якби це тут для них Медведчук, це я не знаю, як посол там якийсь, як не знаю, як родич царя, от його десь там він поїхав в якусь там Швецію, мовно кажучи, його там заарештували. Ні. Ні, ніхто не може карати своїх цих опричників, окрім самого це. Тому, звичайно, вони роздратовані і сподіваюся, я не знаю, тут я, до речі, підтримую нашого президента. Я вважаю, що його треба міняти. От хотілося б, звичайно, ну хотілося б за всі ті гріхи, які він зробив, за Стуса, щоб він був засуджений і сидів у в'язниці. Ну от, але я також скажу, що, мабуть, наші там живі хлопці, які в полоні, і ті, значить, важливіші, ті хлопці, які в Криму, скільки кримських татар зараз ув'язнено. Ми ж зараз про них зовсім забули, на жаль, да, скільки просто вони за постійну боротьбу спротив російської агресії і російської окупації, скільки їх там ув'язнено, скільки наших хлопців ще 14 року ув'язнено. Тому мені здається, що про живих треба думати зараз більше, ніж погоджуюся. Дякую, Сергію, за вранішнє включення. Дякую, спасибі за хороший настрій на початку цієї доби. Сергій Висоцький, народний депутат 8-го скликання, журналіст, був на зв'язку з інформаційним марафоном.